Євросоюз планує швидко виділити Україні новий транш макрофінансової допомоги. Про це заявив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. 1 лютого Єврокомісія внесла пропозицію щодо нової програми надзвичайної макрофінансової допомоги для України на суму до 1,2 мільярдів євро. І на цю тему поговоримо із Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром. Він з нами на зв'язку. Пане Сергіє, доброго дня. Вітаємо. Добрий вечір. Куди йтимуть ці гроші? На які сфери? Дивіться, ці гроші не будуть йти на якісь сфери, вони підуть просто в бюджет. Ці гроші потрібні для фінансування дефіциту бюджету і для рефінансування боргових зобов'язань. Чому це так важливо цього року? Тому що будь-яка країна світу має для нормального функціонування мати постійний доступ до ринку запозичень. Якщо там Німеччина, Польща чи Сполучені Штати втратять цей доступ, то і економіку власну вони втратять. Зараз для України закритий доступ до ринкового запозичення, тому що інвестори перелякані Путіним. І, власне, от з листопада, як почалася цей період ескалації, почалися ці військові рухи Путіна, і не тільки військові рухи біля нашого кордону, з того часу інвестори налякані. І для того, щоб Україна не потрапила до дефолту, для того, щоб наш бюджет був профінансований до кінця, десь треба брати кошти. І от в даному випадку цього року для нас критично важливо співпраця з офіційними кредиторами, тобто не ринковими інвесторами, а офіційними кредиторами. Це МВФ, Світовий банк, американці і європейці. Власне, ці гроші підуть на бюджет, просто загальний котел бюджету. Пане Сергію, а тут важливо розрізняти, наприклад, там макрофінансова допомога, так це допомога чи кредит? Дивіться, це, звісно, будуть кредитні кошти. Це ж не допомога. Дивіться, це кредит на років 30 під 0,1%, тому вважайте це допомога. Ну, дивіться, тут ще, я просто хочу уточнити, що, наприклад, Валдис Домбровський що каже, що перший транш на 600 мільйонів євро буде наданий безумовно, його ухвалять усі офіційні рішення, а виплата наступних 600 мільйонів буде залежати від умов, прописаних у меморандумі про взаєморозуміння з українською владою, і фінальні деталі ще узгоджуються. А що в цьому меморандумі? Ну, дивіться, зазвичай той самий план реформ, який Україна вже бозна скільки років не може виконати. Я думаю, що точно в цьому меморандумі буде, наприклад, обрання нарешті незалежного прокурора антикорупційної прокуратури, що сьогодні знов було саботовано. Взагалі там базова є співпраця з Міжнародним валютним фондом як база, і далі певні напрямки реформ, де Україна давно, власне, обіцяє просунутись. Угу. Ну і обов'язково ж тут ще підкреслили, знову ж таки, процитує Домбровскіса, що програми макрофінансової допомоги Євросоюзу завжди пов'язані також із фактом наявності паралельної програми з Міжнародним валютним фондом, а між Україною та МВФ є чинна угода «Стендбай». Так, ну тобто, ми завжди кажемо, що там співпраця з МВФ – це такий прапорець спеціальний для інших кредиторів, які нам дають гроші. Так от, є чинна угода «Стендбай» і… Тоді, ну, хочеться додати, і що? Вона є, і так. Україна її не виконує. Так, прекрасно. Тобто ми наступний транш від ЄС навряд чи побачимо, так? Ну, дивіться, 600 мільйонів ми точно побачимо. Тут європейці просто супердобрі, і вони просто так дадуть ці гроші. А далі вже все впирається в українську владу. Але давайте згадаємо, коли Україна найшвидше рухалася по напрямку реформ, це 14-15 рік. Коли Україна котре потребувала фінансування через агресію Росії. І в цей час українська влада робила реформи, тому що важелів впливу було багато у наших західних партнерів. Пам'ятаєте той самий дзвінок Байдена, наприклад, коли він казав «звільніть цього сучого сина нарешті» і так далі. Я думаю, що скоро українська влада десь так почує в дзвінку від Байдена, в наступному чи через один дзвінок від Байдена, прозвучить щось таке сакраментальне, призначити нарешті антикорупційного прокурора сучені діти. Я читав, це ваш твіт, до речі. Ви самі себе зараз цитуєте, пане Сергію. Дивіться, з приводу курсу долара, ми зовсім нещодавно з вами говорили, ви казали, що зараз, ну, такий єдиний головний чинник, який впливає на курс гривні щодо долара, це наявність російських військ на кордоні з Україною. Зараз вони не ділися нікуди, але ми бачимо, що гривня стабілізувалася. А які тоді причини об'єктивні?
Ні, ну насправді ж вони не від військ залежать, а від того, що в голові у Путіна, так. І наскільки інвестори оцінюють, що в голові у Путіна. Минулого тижня на ринках відбулася певна деескалація в думках інвесторів. Вони подумали після того, як Росія отримала від Коша, від Сполучених Штатів та відповідь НАТО, і нічого не зробила, плюс відбулася зустріч у нормандському форматі. То от після цього інвестори видихнули і почали сприймати менш загрозливо цю ситуацію. В результаті ми побачили і зростання російського рубля, який також падав, відновлення російського ринку і відновлення українського ринку фондового. Це стосувалося як єврооблігацій, так і гривні. От, власне, те, що інвестори стали оцінювати атаку Росії як менш імовірну подію, і спричинило те, що гривня видихнула з полегшенням. Так, відповідно, ви коли кажете про інвесторів, а інвестори зараз вкладають куди? В євробонди, в ОВДП, ну, тобто, в куди вкладення ці йдуть від інвесторів? Дивіться, вони зараз не вкладають, вони або продають, або не продають. Так. І коли вони перелякані, вони активно продають. Коли вони заспокоїлись, вони перестають продавати. От просто минулого четверга вже вони перестали продавати панічно. І це відновило, власне, спокій на ринках. А ви як інвестиційний банкір, до речі, підкажіть, а що в нас з приватизацією, там, великою, малою, вона кудись зараз рухається? Тому що там щороку очікують на певні гроші в бюджет від приватизації, постійно там планується, там, прозоре, не прозоре, я вже навіть не пам'ятаю всю схему. А вона є, в принципі, вона запланована, інвестори готові в щось хоч вкладати? Чи все це залежить від судової системи, від там антикорупційного прокурора і від тих інтересів інвесторів, які будуть, зрештою, захищені судами України? Ну, дивіться, давайте розділяти. Є мала приватизація, це те, що йде через систему ProZorro, і там все аж гуде, там чудово йде приватизація. Стосовно великої приватизації, там все дуже погано. І, власне, навряд чи щось зміниться найближчим часом. Навіть якщо цей переляк інвесторів піде, переляк через Путіна на кордоні, то ми повертаємося до нашого стандартної історії з нашим стандартним інвестиційним кліматом, який є дуже-дуже поганий. І, власне, знову живемо в цих реаліях з дуже поганим інвестиційним кліматом. Ну, тобто, ми не говоримо зараз, в принципі, про приватизацію підприємств державного, роздержавлення, а ми говоримо про те, що якщо її вкладають, або, навпаки, як ви сказали, якщо є паніка, то скидають, то мова лише виключно про облігації, які випускає держава Україна. Все. Про таку велику приватизацію якихось підприємств не йдеться зараз. Не йдеться про бажання інвесторів купити великі підприємства в Україні. Давайте так. Бо в Україні є бажання щось продати, але охочих купляти немає. Ну, на чому, добре, на чому зараз готові інвестори, іноземні або навіть українські, на чому готові грати? Зараз вони не готові грати, саме тому нам потрібна ця макрофінансова допомога. Тому що найближчим часом для нас закриті зовнішні ринки навіть для запозичень. Український Мінфін не може вийти і запозичити гроші, ніхто йому не дасть. Тому зараз інвестори нові борги від України, нові там якісь гроші не дають. Зрозуміло. Ну, тоді чекаємо на допомогу, як то кажуть, макрофінансову від ЄС. Вам дякуємо за це спілкування. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, щойно був з нами на зв'язку.